Друзі, вітаю. Сьогодні треба попрацювати мені вже. Часу, на жаль, обмаль. Бо якби переїзд сім'ї в Сполучені Штати, це є якби така не дуже проста справа. І багато чого треба робити, зробити. І ти знову як уїдеш кудись на 3 тижні, тебе не буде. А в Штатах, ну, все працює якби як годинник швейцарський, да? Особливо пошта. Пошта, всі ці біли, всі ці якісь бумажки приходять, щось там з податковою приходить, щось там з звідтіля приходить, на все треба вчасно реагувати. І поки з цим-сім розкопаєшся, коротше, дивишся, вже на роботу треба йти. О. Так що, я прошу не ображатися тим, кому я зараз щось не відповідаю. Працюємо над процесами. Но знову закликаю всіх, намагайтеся самоорганізуватися. Не намагайтеся дочекатися якогось командира чи ще щось. Ви можете осередок організації, осередок Української народної армії створювати в себе на місцях. І коли штаби вже будуть повністю якби запустяться, поки що у нас тільки Київ є, тоді ви вже можете звітувати, що у вас вже є якась розбудована ячейка там, де ви мешкаєте. Не бійтеся брати на себе керівництво. Так, всіх будемо перевіряти, ще раз будемо перевіряти, а потім випадково ще будемо перевіряти, а потім ще будемо різні давати вводні, які можуть бути не дуже і правдивими. Це пов'язано не з тим, що ми брехуни, а це пов'язано з тим, що може проводитися в будь-який момент операція Blueprint, в якої кожному окремо дається інформація своя, і потім дивимося, чия саме інформація потрапила до ворогів. І так вичисляється зрадник. Це такий самий наївний, самий простий засіб. Є дуже багато засобів, тому будуть всі перевірятися по багато разів, і це нормально, це нормальний процес. Тому не треба боятися. Якщо ж ви якийсь засланий або мусорок, я б на вашому місці, по-перше, включив би розум, бо люди намагаються встановити в Україні сучасні правила життя, сучасні умови життя і, відповідно, сучасний рівень життя. Який би ви не був мусорок, ну, я пам'ятаю того майора, коли в мене була ця акція протесту 15 року, він сидів поруч зі мною часто, бо я якби їх не цурався, нікого від себе не гнав, їм було цікаво послухати про Америку, і він мені розказував, що він служить 18 років і живе в гуртожитку. Розумієте? Ми боремося за те, щоб правоохоронці, по-перше, мали більше прав, більше захисту, по-друге, не були змушені виконувати злочинні накази, а могли одразу їх репортувати і, якщо треба, позбавлятися начальників, які змушують їх іти на співпрацю якусь з дияволом, да? Які прийшли служити та захищати. І також, щоб за це їм оплачувалося відповідно, щоб були страхування медичні від держави, щоб повний пакет був, щоб про сім'ю правоохоронець не турбувався, щоб він міг фокусуватися на своїй роботі. Ось за що ми боремося. Тому людям, які отримують якісь накази, кудись треба залізти в цю організацію. По-перше, включайте розум, бо ми на вашій стороні, виходить, якщо ви включите розум. Якщо ви дурний, кугут, ну тоді розум включати не треба. Просто воно звідкилясь, раптом день сонячний, красивий, стане останнім днем вашого життя. Та і все. Це з кугутами таке, ну в них, вони ж не розуміють, що потім буде, да? Вони думають тільки сьогодні, да? От сьогодні, щоб начальник мене наругав, оце мені треба зробити. А може в мене взагалі комплекси, які ще зі школи мене там всі дражнили, обзивали, а тепер я став кугутом репаним в погонах, і тепер я можу всім показати свою владу. Ну так, для тих, хто не знає, я повторюю, зрадники, хто буде пролазити в наші ряди, намагатися, ми будемо карати дуже жорстко. Дуже жорстко, згідно статутів. Хто
хто це не знає, почитайте про Андрія Степановича Бандеру, прочитайте про закордонні частини ОУН. Вибачаюсь, трошки перервали по роботі. Почитайте уважно, що там робили, і всі, хто намагався в ту організацію потрапити, їх розстрілювали, хто не знає. Да? Ну, розстрілу обіцяти не можу. Може, мені і хотілося б цього, але я не можу обіцяти розстріли. Так що я вас позбавлю такого. А от те, що ви більше не зможете в руках тримати олівця, щоб написати якийсь рапорт або підписати, це я вам можу обіцяти, що ви ніколи в житті олівця тримати зможете лише ротом, зажавши його зубами. Це буде дуже жорстко з тими, хто думає, що вони такі розвідники великі, великі лазутчики, великі там спецназ, там цей рукопашний бой, ножа там зубами вміють там хрумкати, і всі ці оці совдеповські діла обламувати будемо дуже жорстоко, так що, глядучи на вас, всі будуть плакати і казати: Боже, яке ж воно було дурне, і за що воно. І тоді ми побачимо, як ця держава, яка керується покидьками, як вона скомпенсує вам. Да, Порошенко вам часики прийде подарить в госпіталь. Ну, не буде тільки на чому їх носити. Спадати будуть постійно. Ну, то така справа. О, відносно цих цинічних покидьків. Зараз мені знову людина написала, і знову я бачу, якась там в мене Наталя Висоцька, яка прийшла, попросилась до мене в друзі, на цьому акаунті, вже другому. Іде, я вас не розумію. Я звертаюсь до тих, хто проситься до мене в друзі, а потім починає писати про мене лайно. Я звертаюсь до вас, це такий сорт людей, яких я називаю підарасами і підарасками, які живуть в лайні, але на будь-які пропозиції вилізти з цього лайна, перше вони включають режим НКВДшного слідчого. Бо вони звикли все життя сусідів судити, да, тих судити, цих судити, і вони включають. Нічого про людину не знають, бо весь талант, який в них є, це пощолкати по інтернету, да, кнопочки нажати і почитати, що там Google пошук дасть. А Google пошук можна все що угодно зробити. Я можу знайти, я можу відкрити сторінку, присвячену біографії Наталії Висоцької, котру я в житті не бачив, не знаю, хто така взагалі ця мочалка, да? І написати там, що це мочалка, що це лесбіянка, що вона розбещує дітей, що вона в дитячому садіку там щось з дітям робила, коли працювала там вихователькою, хоча вона ніколи там вихователькою не працювала. Це не має значення. Я можу зробити веб-сайт і це все написати. І коли люди будуть йти в Google пошук і шукати Наталія Висоцька, вони будуть знаходити це лайно. В Україні не треба нічого доказувати, не треба якось відповідати за свої слова. На кого завгодно, що завгодно може написати, і купа підарасів та підарасів, підарас, як цих їх правильно жіночого полу назвати, да? Вони з радістю будуть порпатися в цьому лайні. Я не розумію одного, чого ви проситесь до мене в друзі? Ну я якось звик, що дружба, ну дружба це, ну мене о Генрі, да, мене... Слава Богу, вчив не Сталін, не Путін, не Порошенки, не Кучми, ні інші підараси. Мене вчив, що таке дружба, американський письменник О. Генрі. Він же, ну, його справжнє ім'я Вільям Сідней Портер. Він мене вчив, що таке дружба. І я розумію, що дружба на Фейсбуці – це не зовсім справжня дружба, але все ж таки я якось до дружби на Фейсбуці відношусь, як все ж таки якесь таке ехо, такий відтінок справжньої дружби. Як я можу попроситися, наприклад, тому же Мирославу Олєшко в друзі, знаючи, що я його вважаю підарасом і що я його буду обливати лайном? От я цього зробити чомусь не можу. І цим ми відрізняємося від вас. Підараси і підараски, які мешкають на території України, які вважають себе патріотами, при цьому мають абсолютно однакові стандарти поведінки з росіянами, з цими підарасами та підарасками, які без царя жити не можуть, які тащаться, коли в них набитий холодильник, і якийсь цар приходить, і вони знову завойовують або віджимають чиїсь землі або території. То такі підараси заздрізні, вони завжди відчувають комплекс меншовартості, і тому вони лізуть. Все життя вони, все свою історію, вони кудись лізли.
А коли їх монголи завоювали, то вони дарували, щоб ну, князі дарували своїх власних дівчат цим монголам. Отакі. І чому ви такі ж самі? Я не можу зрозуміти. Чому ви лізете до мене в друзі, якщо у вас немає ніяких... Якщо ви називаєте мене бандеролькою з Кремля? Пан Петро Гарматюк пише на адресу Конгресу, де він намагається відкрити очі всім конгресменам та адміністраторам сторінки. І він розказує про те, що Рустам Ташбаєв є поп-гапон. Ну, поп-гапон був агентом охранки царської, да? Є документи, поп Гапон як мінімум від них отримував кошти матеріальні у вигляді зарплатні. Пану Андрію Гарматюку, або Петро Гарматюк, або хто він дуже там великий патріот, він чомусь не вважає себе підарасом, а я повторю, пан Петро Гарматюк, ви є підарас. Чому? Тому що мене вчили, що підараси не відповідають за свої слова. Так от пану Петру Гарматюку було написано, що поп Гапон, були докази, що він є агентом охранки. Будь ласка, надайте такі докази співпраці Ташбаєва Рустама, командира закордонних частин УПА, з урядом Порошенка або хоча б з урядом Путіна. Надайте конкретні якісь докази, документи, де відеозйомку, де він зустрічається з своїм куратором. Ну щось надайте. Якщо у вас цього нема, то будь ласка, вибачтесь. І підарас пан Петро Гарматюк вибирає шлях підараса. Він грає мовчанку, він відморажується, начебто він нічого не сказав. Ну розумієте, в більш благородні якби часи людей можна хоча б було визвати на дуель і отримати або вибачення, або стрілку, да, це апойтмент набити, де ми зустрічаємося, і вибір зброї, і все таке. Одному запропонував, радянському підарасу Касьяну, який за слова не відповідає. Він сказав, я з тобою можу лише ресторанами, там якимись шашечками битися. Засяло, падло. Цього люди питають, дайте докази, доказів ніяких нема. Якась прошмандовка, я вибачаюсь, пише, що Ташбаєв, Бубенчик це агент Кремля, Ташбаєв це бандеролька від Кремля. Я вибачаюсь, ти Марамойка, ти була на пошті, коли цю бандерольку відправляли. Чи ти щось бачила, чи ти щось конкретне знаєш, чи вам тільки полячкати язиком. Ви своїми лячканнями довели країну, самі себе, до останнього багна та лайна. Ви що, не розумієте це? Що не можна брехати. Не можна плітки розносити, бо це різно від брехні. Це заважає суспільству, і це на вас має наслідки свої. Ви дебіли чи що, підараси та підараски? Ви це не розумієте? Що з вами? Коли ви перестанете брехати? У вас є докази, що Ташбаєв агент? Будь ласка, надайте. Мені самому цікаво, яким чином? Яким чином? ФБР Сполучених Штатів Америки, NSA, Національне агентство безпеки Сполучених Штатів Америки та Homeland Security, це величезний департамент, який після 11 вересня 2001 року має дивовижну владу, необмежену владу і контроль. Як ці три агенції не знайшли того, що Рустам Ташбаєв є бандеролькою Кремля. А як ви, підараси кухонні, сука, заздрощі, дебілізм, тумба-юмба і все. А як ви знайшли? Покажіть мені, будь ласка. Продемонструйте всім. Та я визнаю, я скажу, все, каюсь. Український народ, стаю перед вами на коліна, усьо моє шиє. Рубайте зрадника, агента. Да, людину, яка прийшла, щоб вам нашкодити після Майдану. Щоб в нього совісті вистачило вважати цих людей своїми ворогами. Рубайте. Ну, надайте мені, будь ласка, докази. Дайте мені щось, на що я можу спертися, щоб покаятися. А якщо не можете, то затуліть свою пельку нарешті. І не лізьте мені та порядним, нормальним людям, які є заручниками цієї ситуації, яку ви, підараси та підараски сикливі, створили.
ви підараси та підараски. Все моє життя на комсомольських зборах язика в сраку ховали, я це бачив. Ви підараси та підараски, руки піднімали і голосували, щоб людину покарати невинну. Лише за те, що вона має свою думку чи ще щось. Ви підараси, підараски це все життя робили. А сьогодні ви підараси та підараски та їх діти та онуки навчилися язиком лячкати без доказів, без нічого. Ви є болотом, яке нам заважає боротися з справжніми ворогами, яких ви теж ненавидите. Ви теж кажете, який Порошенко поганий, який Аваков поганий, яка Росія погана, яка Америка погана, що там Трамп нічого не робить, ті нічого не роблять. Та ви ж людям заважаєте, які намагаються щось робити. Я вже мовчу про те, щоб приєднатися до цих людей. Не можете, немає розуму, щоб приєднатися. Вас цікавить націократія, який 100 років, і яка економічно ніколи не буде працювати. То хоч відійди в сторону, і там свою націократію вивчайте на пам'яті, і там декламуйте як вірші одне одного. Ну не заважайте нормальним людям. Чого ви лізете у друзі? Чого ви обговорюєте? Ви того Бубенчика зустрічали хоч раз в житті? Що ви розказуєте, який він агент Кремля? Як мені того Демчука тепер читати? Якщо я знаю, що це брехливе падло. Він бреше тепер все. Все, що він там про Росію, про якихось диверсантів пише, це все вони сидять там та вигадують. Там хтось побачив, кудись поїхала вантажівка, вони вже з цієї вантажівки будуть малювати колону цілу. Це проблема. Це проблема, бо люди будуть шукати колону, щоб знищити, і не знайдуть, а самі будуть наражатися на небезпеку. Ось до чого приводить брехня. Брехні не повинно бути. Що не зрозуміло? Пану Тимчуку, Гарматюку, ці прошмандовці вже і прізвище забув. Що не зрозуміло? Не повинно бути брехні. Ви брехнею себе вбиваєте, а не Росію або Америку. Ви себе вбиваєте брехнею. Піднімайте історію України, читайте. ЦРУшники не могли картину створити ОУНовського руху, тому що побігли на захід і кожна жаба своє болото хвалила. Бо що це означає? Брехали. Різно від брехні. Хвалити своє болото. Правильно? Досить вже брехати. Якщо ви кажете сентенцію, відповідайте за свої слова. Якщо я сказав, що хто буде намагатися пролізти в організацію, кочити себе великого агента, пальців не буде на руках. Не буде. Вони працювати не будуть. Я маю право це сказати, бо мені зробили так, щоб мої пальці не працювали. Ну, слава Богу, американська медицина відновила. А в них не відновиться. Я відповідаю за свої слова, коли я таке кажу. Коли я кажу, що ми повинні обрати єдиного кандидата і всі навколо нього згуртуватися, я відповідаю за свої слова. І я своїми діями. Я не знав, що Бубенчик переможе. Ви знали? Хто з вас знав? Ніхто не знав. Але я за свої слова відповідаю. Я сказав, немає значення, хто це буде. Ми будемо лише дивитися, щоб достойні були кандидати. Але хто з них переможе? Подобається, не подобається, ще щось. Ми гуртуємося навколо нього, бо це є дисциплина, це є методика перемоги. І я свої слова, як сказав, так за них відповідаю. Коли я в ситій, теплій, затишній Америці у травні 2015 року сказав, я через 2 тижні виходжу на Майдан, бо я не можу дивитися, як закони прямо з веб-сайту Верховної Ради беруть і параграф щезає. Ви можете на це? У вас це нормально? Підараси та підараски. А я не підарас, мене це не нормально. Я сказав, що я вийду. І я вийшов? Вийшов. Коли ви навчитеся відповідати за свої слова, коли ви навчитеся не брехати, іти в друзі, проситися в друзі до людини, яку ти вважаєш бандеролькою кремлівською, це брехати. На що ви брешете? Ви ж самі собі брешете. Вас же всіх вичислять, де ви все одно скажете про цю бандерольку. І заблокують. І викинуть з друзів. Нащо ви це робите? І за вас порядні люди мучаються.
І за вас порядні люди не можуть жити в нормальній країні. Тому що вас, підарасів і підарасок, стільки багато, що більше підараси можуть керувати цією країною. Бо болото, яке ви створили, не дасть нікому себе захистити, справедливість захистити, порядок якийсь навести. Ви опутаєте, оплутаєте руки, ноги будь-якої порядної людини. І саме ви, підараси та підараски, брехливі, які вважають себе патріотами України, ви є патріотами безглуздя. Ви є радянськими совками-підарасами, які заважають порядним людям жити нормально і гідно в цій країні. Саме ви зрадили Майдан. Саме ви зрадили Небесну Сотню. Саме ви ніколи навіть не задумались про Лісну Сотню, яких вивезли в ліс та вбили. Саме ви тільки можете тріпати своїм, лячкати своїм язиком. А зробити щось ви нічого не можете. Тому, будь ласка, відійдіть в сторону і не заважайте нормальним, порядним людям, яких є якась честь та совість, чого у вас немає. Ми вам можемо позичити. Дякую за увагу.